102-й інтернат у Львові лихоманить. Як стверджують батьки вихованців цього закладу, їхніх дітей хочуть виселити із нинішнього приміщення, бо там планують відкрити музей, а дітей начебто перевезуть у Брюховичі. Переселити наших дітей у колишні казарми, які знаходяться в районі Брюховицького лісу, мотивуючи це тим, що діти будуть на свіжому повітрі, що їм там буде набагато краще. Питання про школу-інтернат у вівторок розглядатимуть обласні депутати, однак голова облради запевняє, про виселення дітей не йдеться. Адже ми розуміємо, що діти, які знаходяться в цьому інтернаті, вони потребують особливої уваги. І ті діти можуть бути переселені з цього приміщення тільки в цьому випадку, коли ми зможемо їм надати приміщення набагато краще і набагато кращі умови для їхнього перебування. Наразі такого приміщення немає, тому говорити про відселення цих дітей – це неможливо. Про приміщення інтернату не може бути і мови. Для музею шукають окреме приміщення, каже Петро Колодій. А от Роман Лубківський, ідейний натхненник літературного музею, переконаний, тільки у будівлі інтернату він і має бути. А школярам треба знайти нову сучасну будівлю. Графський будинок, там були і салони літературні, все було. Тому не було намагання вижити школу і пошкодити дітям чи педагогам. Ні, це священне. Допомогти їм треба. Та все ж батьки школярів вирішили у вівторок пікетувати засідання обласної сесії.